Атмосфера. Свобода. Самотність. Тум. Страх. Сі твій тек ван. Мене звуть Марія Григорович, я креативний директор Stalker 2. Ми сьогодні познайомимо вас з нашим світом і нашою грою трохи більше. Ми покажемо проходження одного з квестів на регіоні Болота. Ми сподіваємося, що наприкінці цього відео вам стане зрозуміліше, що це за світ і як багато душі і сил ми у нього вклали. Мене звуть Євген Григорович. На Stalker 2 я Game Director і керівник студії. Роблячи Stalker 2, постійно мали дивитись назад на той успіх, котрий заклали розробники першої частини, бо ми не можемо зробити менше, ніж якийсь новий рівень. Всім привіт! Мене звуть Дмитро Ножко, я є Lead Level Art GC Game World. І я відповідаю за те, щоб світ Stalker 2 був великий, красивий та візуально цікавий. Stalker 2 зайняв особливе місце в моєму серці. Чорнобильська катастрофа – це історія моєї родини і моє дитинство. Реальна зона мене оточувала, лякала, але водночас надихала і надихає досі своєю мертвою стурботністю та незримою, але смертельною небезпекою. І тому досі в ЧЗВ безліч місць, у яких відчувається привід того часу. І на руїнах цього реального світу ми створили наш світ, давши в нього свою унікальну історію. Привіт, мене звати Ігор Довготелес, я тімлід відділу синематиків, і ми працюємо в грі над катсценами. Цей світ для мене дуже важливий, тому що можна впевненістю сказати, що я, як і всі розробники цієї гри, ми проводимо в ньому більшість часу останні роки. Його не можна порівняти, поставити поряд іншу гру, бо такої іншої гри немає. Від Stalker 2 є величезним, безшовним, відкритим світом, що складається з аж 20 регіонів. І кожен регіон має свої особливості. Архітектуру, мешканців, аномалії, навіть природу. І багато хто з них цілком мав би бути повноцінною окремою грою. Навіщо така велика зона? Тому що вона про свободу. Щоб дати це відчуття свободи, щоб дати це відчуття самотності, щоб дати це відчуття тривоги. В грі майже немає закритих бар'єрів, котрі не пускають гравця кудись. Тобто в більшості випадків гравець може відвідати будь-яку локацію. Більшість наших локацій мають реальні прототипи. Деякі ми реалізували точнісінько, деякі трохи прикрасили або переробили. Ми переглянули купу референсів, ретельно вивчили все реальні локації, природу зони. Це вкрай незвичайне поєднання сеттингів, яке засноване на реальному світі, і особливо мені ця ідея та її реалізація здаються дуже оригінальними. Для мене Stalker 2 в першу чергу це рольова гра. Гравець відіграє, він знаходиться в тілі людини-сталкера, і гра дає можливість бути дуже різним сталкером. Іди куди хочеш, роби що хочеш, відчувай що хочеш, приймай свої рішення, може все що завгодно. І оця свобода – це основа сталкеру. Скіф перше потрапляє на болото. Регіон колись населений людьми. Тут немає сталкерів, але є багато інших небезпек. Суть цього квеста – це вимикати прилади, щоб отримати доступ до ключової локації з бази чистого неба. Скіф – це звичайна людина з дуже непростою долею. Він не є супергероєм, він при цьому має складний характер. Не дуже любить говорити, але він не боїться діяти.
за одне проходження ви не зможете подивитися весь контент та познайомитись з усіма, в залежності від ваших виборів. Ви будете отримувати трохи різну історію, трохи різні квести, стикатися з кимось новим. Якщо ви будете потім перепроходити, ви будете опинятися на іншій стороні барикад, так сказати, і дивитися на це іншими очима. В оригінальній трилогії була локація «Згоріле хутор». Вона була оточена аномаліями і смалка. Як ви бачите, вони вся ж тут. Це аномальне поле смалок, в якому ми знаходимо артефакт за допомогою детектора. Ми провели велику роботу, щоб дозволити гравцям глибше поринути в основний сюжет гри. Ми прагнули візуалізувати події та персонажів, з якими ви зможете познайомитися, і чиї цілі та бачення ситуації можуть вам відгукнутися. Зрештою, вибраний вами шлях відкриє вам зону з унікального боку. Основа, яку ми закладали в дизайн, що гра має давати досвід буття сталкера при грі і без сюжету. Напевно, один з основних рушіїв прогресії гравця, сили гравця – це знаходження в світі нового еквіпу або зброї, атачів, апгрейдів. І більшість цього приходить не з прогресії по сюжету, а з цікавості дослідження світу. В цій зоні на гравця спочатку нападає сліпі собаки, а потім псевдособака. Псевдособака приходить зі зграю своїх фантомів. Їх візуально не відрізнити. Щоб перемогти, гравець має знайти справжнього собаку і вбити його, позбувшись його і всіх фантомів. Sky personnel, we have been forced to leave the base. It is impossible to determine the exact date of our return at this time. In order to keep the base secure in the absence of scientific personnel, I have reconfigured 5 emission monitoring beacons. In addition to reading higher order psi effects, their functionality has now been supplemented with the emission of psi radiation into the surrounding environment. I hope that this will be enough to keep everything intact until our return. За аудіологу ми чуємо, що якийсь каланча розповідає про те, що їх група залишила цю місцевість і залишили включеними певні маяки, котрі служили їм для того, щоб попереджувати про викиди. Вони налаштували всі радіацію для того, щоб захистити свої позиції. Всі радіація, вона вас вбиває, тому це скоріше як попередження і додаткове розуміння, як з цим діяти.
винний погреб не такий порожній. Тут мешкають тушкани. В даному випадку було б доречно кинути в них гранату і після цього розібратися вже пістолетом з тими, хто залишився. Не забуваємо стежити за станом скіфа. Він може бути голодним, він може хотіти спати, як справжня людина. Кожна така міні-проблема, вона знижує його ефективність. Тому треба завжди з цим стежити. В оригінальній трилогії багато локацій були недоступні гравцям, і Stalker 2 ми відкрили їх. Наприклад, цей церковний льох. Тут не можна було побувати в оригінальній трилогії. Всередині – лігва тушканів, а також зачинені двері. Треба простріляти дошку через щеліну в стіні, і тоді ми потрапляємо в кімнату, де нас чекає нагорода. Тут ми бачимо церкву. Це центральна і найпомітніша локація району болоту. Це лігва кота Баюна. Він імітує голоси сталкерів, які кличуть на допомогу. Недосвідчений сталкер йде на голос і потрапляє в поцюріт цьому мутанту. Напевно, одна з найважливіших задач для відтворення цього світу і для відчуття справжності його – це штучний інтелект, котрий поділяється, напевно, на дві категорії. І це один напрямок штучного інтелекту – це мирна поведінка. Інший напрямок – це поведінка, мотивована наявністю ворога та загрози для себе. Він у нас, ми штучний інтелект не підказуємо, де знаходиться гравець. Тобто, він, якщо він його побачив, він знає, якщо гравець сховався, інтелект починає будувати гіпотези, а де знаходиться гравець. Він не знає, куди він пішов, але він починає робити гіпотези, де він може бути, і з плином часу він ці гіпотези перераховує і починає шукати гравця. Для сталкеру ми реалізували доволі багато різноманіття в зброї, тому сумарно це виходить 35. У зброї є великий потенціал для різноманіття, тому що одна і та сама зброя з різними апгрейдами або атачами починає відчуватись інакше. Активувавши вежу, ми стрибаємо на малю подушку. Річ у тим, що не все на малій в зоні небезпечне. Деякі можуть навіть допомогти. Подушку можна використати для того, щоб м'яко приземлитися і не тримати шкоди при падінні. What's going on? I can't feel anywhere. Everywhere they are. Why are you silent? Say something. Anything. Робити гру, яка настільки у багатьох